Вона росте не лише в Японії, але й на Закарпатті. Вона – це сакура. Сезон милування квітами, що японською зветься ханамі, офіційно відкритий. Мені подобається, що сакуру зробили ізюминкою нашого міста, і я не думаю, що сакур буває багато. Сам цвіт сакур – це взагалі красота. Весна приходить, дуже красиво. Тільки прогулянки з внуками, з колясками. Традиційно період цвітіння сакури припадає на другу половину квітня і триває приблизно тиждень. Але залежно від погоди ці дерева можуть розбуятися і раніше. Цвітіння сакури все ж таки показує пробудження весни, правда? Існує легенда, що дерева з ніжно-рожевим цвітом потрапили на Закарпаття завдяки японцям. Вони їхали з візитом до австрійського імператора Франца Йосипа І і в подарунок везли саджанці сакури. Але за офіційною версією, сакура була завезена в Ужгород у 1923 році. Саме тоді, коли чеська влада активно розбудовувала мікрорайон Галагів, сьогодні центр Ужгорода. Так японська вишня прижилася в м'якому кліматі Закарпаття і стала його візитівкою. Я нещодавно приїхала з Німеччини. Навіть в Німеччині знають про сакуру, є фото, мукачево. Все. Місто мені дуже подобається. Я сама якби з Львівщини. На Львівщині немає, а місто зараз дуже гарне в нас, дуже красиве. Одне з найкращих місць ханамі в Мукачеві – вулиця Маргітича. На вулиці Ужгородській розташована алея з сакурами довжиною 1300 метрів. А от на площі Федорова є сакура, яка вже встигла відцвісти. За свою аномальну поведінку це дерево називають скаженим. Його цвіт можна побачити навіть узимку в люті морози. Мені дуже подобається назва сакури – скажена, як би її не називали, і біля неї найбільше фотографій. Я тут в школі працюю, і дітей вожу на екскурсії, ми дивимося сакури. Мукачево – це дуже красивий город, і от фонтан, до речі, був. Сезон милування сакурою до болю короткий, але яскраві враження від нього залишаються надовго – до наступного цвітіння.